Можуть втратити стаж українцям радять терміново оцифрувати свої трудові книжки. У ПФУ пояснили, в чому причина. Для того, щоб вийти на пенсію українцям треба досягти пенсійного віку і мати необхідну кількість років страхового стажу. Дані про страховий стаж, здобутий з 1 січня 2004 року, є в електронному реєстрі застрахованих осіб. А те, що було зароблено до цієї дати, зберігається лише в паперовій трудовій книжці. Водночас трудова книжка, як і будь-який інший предмет, може бути загублена або втрачена внаслідок якогось форс-мажору. Тому в пенсійному фонді порадили українцям оцифрувати свою трудову книжку та зберегти її в особистому електронному кабінеті на веб-порталі пенсійного фонду. Для цього потрібно зробити кілька кроків увійти до особистого кабінету на веб-порталі ПФУ за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП. У розділі комунікації з ПФУ обрати пункт відомості про трудові відносини, перевірити відомості та надати згоду на передачу та оброблення персональних даних, завантажити скановані копії паперових документів про стаж та трудову діяльність кнопка Додати файл. Є також кілька вимог до копій, яких варто притримуватися. Зображення має бути кольоровим, чітким та містити всі реквізити документа. Сторінки потрібно вантажити в хронологічному порядку. Формат сканованих копій має бути GGPF. Розмір файлу не повинен перевищувати 1 МБ.